але її екзальтовану балакучість підстьобував справжнісінький страх. Раптом стане йому нецікаво, раптом підведеться Остап незграбно, різко, спасибі за гостину, і більше ніколи не схоче переступити її поріг. Одначе побоювання її були даремні. Марко слухав уважно, потроху підливав обом коньяк, собі трохи частіше і трохи більше, і мало-помалу, мабуть, звикав до неї, бо чим далі, тим більш традиційно лунало у цих вечірніх посиденьках його непевне запитальне: «Можна я ще трохи посижу? Можна я ще не буду йти?» Юлія боялася радіти. Щось таке було в її омріяному гості непрогнозоване, щось непевне, незбагненне для неї, що вабило і відлякувало водночас. «Ви для мене інопланетянин», – серйозним, сумним тоном зробила йому комплімент. «Це ви, Юлю, з іншого століття. Тургенівська дівчина, справжній релікт». «Сторони обмінялися», – пирснула Юлія. «А таки щось у цьому є. Буває ж у мене таке відчуття. Душа важка, ніби 100 літ мені у суботу. Точно. Древня й сива». «Ох, вірш такий десь читала. Я срібна, а не сива, але скляна, скляна. Бідні жінки, навіть недолею своєю кокетують. Це гріх, правда?» Довгими самотніми вечорами Юлія з острахом розмірковувала над обережною відстороненістю свого гостя. Вона не розуміла його ставлення до неї. І це не так інтригувало, як непокоїло її. З делікатною винахідливістю ненав'язливої співбесідниці вона випитувала нього про батьків, братів, друзів і спрагло всотувала в себе це, здавалося, чимось небезпечне для неї чуже життя, долю мужчини, чия гордовита суверенність ставала рідною їй і близькою. Так одного разу забуванів на обрії силует його дружини. Можливо, стверезу він ніколи б не довірив їй такої інтимної таємниці, проте хміль провокує на відвертість, тим паче, що й поза тим Юлія якимись глибинними фібрами душі, хворобливою прозірливістю жіночої інтуїції, вгадувала в Маркові не менш самотнє створіння, ніж вона сама. Слово по слову Марко неохоче, ніби загіпнотизований на сповідь мовчанням Юлії, і сам задивлений збоку на своє життя, розповів їй про молоду жінку, доньку своєї пацієнтки, яка стала його найбільшим захопленням. Мати її була безнадійна, рак. Померла, на жаль, під час мого чергування. Я, звичайно ж, не відходив від неї, а потім так сталося, втішав дочку, мучився, ніби це я винен у тій смерті, і захопився. Небо її ладен був прихилити. Мені було тоді ледве за 40, їй 25. Ми домовилися, що розлучимось. Вона з чоловіком, а я з дружиною. Сказав дружині, а нічого не вийшло. Ні там, ні там. Сімейний глек тріснув. Відтоді ми хоч разом, а чужі. Марко помовчав. Це був платонічний роман. Тепер таких, мабуть, не буває. Але він спалив мене. Після неї мене не тягне до жінок. Хіба що так, транзитом. Юлія слухала, затамувавши подих. Кожне його слово вона сприймала як вирок для себе. Треба було плисти далі в цьому морі людських взаємин, але плавати вона не вміла. Товща немилосердних життєвих подробиць, що ніколи не були для неї дрібницями, накривала її з головою, і розгублена перед ними, вона інстинктом потопельниці відчувала холодну, темну, ваблячу порятунком безнадію дна. Ні на що не треба сподіватися, її поїзд пішов. Такий песимізм ніяк не узгоджувався з принципами її всюдисущої подруги, яка була повною протилежністю Юлії, і сповідувала життєву активність і наступальність. «За своє щастя треба боротися», прорікала Жанна чергову банальність, водночас даючи розпорядження медсестрі, скидаючи на крохмалений сліпучо-білий халат і наводячи марафет перед плановим побаченням. «Ніхто тобі не дасть манни небесної, а для тих, хто розраховує на неї, місце в психдиспансері забезпечене». Юлія вкотре вже дивувалася, як категорично її приятелька розкладає по полицях людські характери, чинки, долі, як безцеремонно препарує ціле, що якби спробувати скласти його наново, виходять не живі люди, а патологічні монстри або манекени, позбавлені живого, як ртуть життя, емоцій. Зрештою, тільки фізіологію, здається, вона шанувала. «Господи, Жанко, який з тебе психоневролог? Ти ж просто м'ясник!»
Жанна не зворухнула бровою, навела олівцем контур на губах, взялася малювати очі. «Ображаєш, дурненька, не м'ясник, а патологоанатом. Колосальна різниця. Найточніша лікарська спеціальність. Результати розтину 100% підтверджують мою правоту. От ти меланхолік. Такі роковані екземпляри людства Павлов назвав інвалідами життя. Що ж до твого героя?» Жанна насмішкувато зіщулила рисяче око і, злорадно насолоджуючись ураз закам'янілим, напруженим виразом своєї жертви, тягла паузу. «Що ж до твого Марка?» «Він вічний підліток. Важкий випадок, крихітко, непрогнозований».Без видимого зв'язку підсумувала вона. «Зважне мій досвід. Коханки зміцнюють мужчинам сім'ю. Вони для того й потрібні. Трикутник могутньо тримається купи. Двоє завісилися б з нудьги, якби не ця вічна спокуса. Свіжість почуттів. Новизна!» При цьому Жанна повчально підняла вказівний пальчик, не забувши помилуватись камеєю на ньому. «Але ця весела перспективка у тебе, бачу, попереду. Ти, звісно, комплексуватимеш, що не єдина в нього. Це мені ясно, як божий день. Ну, а він, якщо має совість і більш-менш почуватиме провину, що ж, я гадаю, це може подіяти парадоксально. Активізує потенцію, чи, дай Боже, зробить його щедрим. Хоч більшість чоловіків скнари до омерзіння, омела. І все ж, зітхнула, одноманітність обкрадає повноту життя, Джульєтто. Ферштейн? Господи, яка ти примітивна!» Юлія зосереджено гортала каталог бурди і навіть не повела бровою, не підвела очі на свого невгамовного прокурора. Втім, саме ця суверенна затятість подруги змусила Жанну змінити інтонацію і вдатися до професійного милосердя. Те, з чого мудрі жінки вміють дістати відчутну користь, таку безкорисливу овечку, як ти, буде гнітити. Це факт. Хочеш, принесу тобі щось із транквілізаторів. Ну, тазепамчик, тріоксазин. Побачиш кицю, ти одразу порозумнішаєш. Як випустила автоматну чергу, навіть випросталася над сумкою, куди саме вкладала дефіцитні каву і цукерки, презент вдячної пацієнтки. «Нічим тобі платити, професоре. Не маю блату в торгівлі». Юлія мстиво стрельнула очима, немов попередила, що переходить у наступ. «Де вже мені? Я й не мрію порозумнішати на твій копил, не з нашим щастям. А тільки скажу тобі, це не він, це ти сама імпотентка духу. Нікого не здатна любити, в усіх очах бачиш одну себе. Ти не смієш так говорити про Марка, зрозуміла? Він кращий за нас всіх, зрозуміла? Я щаслива вже тим, що він ось такий, як є, є на світі. І нічого не хочу для себе. Хай він буде щасливим і тільки». Юлія затнулася і зовсім тихо, невпевнено, закінчила думку. «І тільки пам'ятає мене». «Тільки пам'ятає», в'їдливо передражнила Жанна. Знущально, глузливо звучав тепер її голос. «Шкодує, що довірилася мені. А нас слишком много знает, ее надо убрать». При цім хвацько, блазнювато, накинула уявний зашморг на шию. «Капут!» «Ферштейн, лукава Джульєтто, вважай, що я пропустила повз вуха твої непристойні закидони. Ти прекрасно знаєш, що я заплатила сльозами за свій час рожевих ілюзій. Нехай злими сльозами. Слава Богу, дитячу наївність з мене вибило, як вибуховою хвилею. Але я маю право і маю підстави зневажати і ненавидіти паразитів і альфонсів. Вони тобі душу живу вип'ють, вицідять по краплі, як крізь соломинку. А тіло? Теж. Вимолотять, наче сніп соломи, лежатимеш у ліжку порожня, як протягом прошита. Приголубити, слово ласкаве сказати забуде, а просткорікувати про свою благовірну чи про своїх коханок – оце будь ласка. Твої вуха все стерплять, твоя душа, спартанка, їй хліб черствий і вода – найлюбіший харч. Солодощі їй протипоказані». Жанна знагла вилаялася і чиркнула запальничкою. Тепер нервувала і дратувалася вона.
«Вибач, Жанусь, вибач», – глухо, ніби аж перелякано прошелестіла Юлія. «Якби ти не була моєю однокласницею, і я сумнівалася в діагнозі, у наш раціональний час любов – це серйозне захворювання. На щастя, рідкісне, як тиф». Раптом Жанна підняла спідницю і заголила свій спортивний, натренований живіт. «Поглянь, Юлька, які трусики привіз мені Талік з Парижа!» В очах нерозкаяної чортиці заграли тріумфуючий брунат на зелені бісики помсти за щойно виявлену власну слабкість. Жалітися на свою недолю Жанна вважала непростимою сентиментальністю. В усьому має бути естетика. Уявляєш, який кайф для нього роздягати жінку у такій білизні. А я буду дуже старатися. Йому просто вигідно буде за насолоду платити мені по векселях. Я пішла, Жан. Юлія підвелася з благальним, скорбним виразом скривдженої цноти. Ні, Джулія, ти пішла раніше, щойно переступивши цей поріг. Може, ти не приходила до мене? Бо ти ходиш, як сліпий кінь у шахті, одній тобі знаними колами. Кого я люблю при всьому моєму свідомому егоїзмі, це тебе, крихітко. Ферштейн, я жалію тебе, значить люблю. А любов без милосердя – це любов до власної персони. У психології це зветься. Кінець фрази повис у повітрі. Юлія вже зачинила двері, кинувши на подругу такий знайомий Жанні, хворобливий погляд людини, яка чує в цю мить лише себе. Жанна важко опустилася на стілець, ураз погаслими, порожніми очима втупилася у вікно. «Пожалів вовк кобилу», – промурмотіла вона. Медсестра. Що їх пов'язує? Колишні забави і звіряння школярок, які до того ще й жили на одній вулиці. Дві дівчинки, що верховодили над 10 хлопцями. Дві юнки, різні, як чорна та біла троянди, бо в усьому були полярні. Чорнява і русява. Одна яскрава, вибухова, різка на слові, демонстративна. Друга м'яка, пластична, аж ніби пастельна. Довірливо осяйна в усміху, але здебільшого печальна і затаєна в собі. Колишній чоловік Юлії, впевнений в собі мальований красень, незмінно глузував з їхнього химерного, нелогічного союзу. Ото вже гармонія, сатанинське і ангельське начало, а ніяк не можуть одна без одної, як ти кажеш, Жанет. Для повноти життя, для гостроти відчуттів, признайся, хотіла б зі мною у ліжко, може щось і підказала б нашій Джулієті, га, порадниця. Бідний, бідний блазень. Юлія так і не стала з ним по-справжньому жінкою. Чи він і дотепер не зрозумів, що не техніка сексу, а живе хвилювання, непідробність почуття, вміння дарувати ласку обезброюють коханок? Чи може це сама вона, Юлія, чогось не додавала йому? Була скута, напружена в ліжку, з вічним страхом завагітніти, а оті його постійні накидання на неї, як на здобич, ненаситні жадання і домагання паралізували в ній таки незвідану, заповідну потребу ніжності і щедрості віддавання, і повноти життя. Так, і для неї, для повноти життя, і Жанна, і Юлія, кожна з них потребували опонента, другого голосу в діалозі, щоб заперечувати неприйнятне для себе і ще більш утвердитися в собі. Можливо. А радше від окраденості цього життя вони тяглися одна до одної, щоб зазирнути в іншу долю, впевнитися, що є можливість жити інакше, але вже на саму цю можливість дратуватися, бо не приймати її для себе. Колись у трактаті одного репресованого філософа про цікаве Юлія натрапила на думку. Доброчесність не цікава. Цікавий порок. І далі вмотивоване обґрунтування. Так от чому? Невже справді? Невже ця демонстративна порочність Жани так вабила, примагнічували її майже монастирську аскезу? У тебе немає таланту просто жити, зате ти так зворушливо розмірковуєш про життя, Джулія. Складеш мені віршовану епітафію. Щось таке про те, що я і смерті віддамся з насолодою, як віддавалася мужикам, а шкодую тільки за тим, що обійми будуть останні. Та я й там торохтітиму кістками, що хочу, аби мене любили, що не нажилась.
обіймів і поцілунків астрономічне число було, а мені мало. Слава курві і многая літа. Знаю, що скажеш, не гмикай. Якби скласти усі їх таланти і старання в ліжку, може б я й мала б те, що хочу. Та плюс щедрий, товстий гаманець, завжди ласкавий до мене. А тобі, щоб не було нудно, треба поскладати докупи їхні мізки чи що. Бачите, яка рафінована пані. Та ж на кораблі дурнів і капітан телепень. Ти хіба цього не знаєш? Не гніви Бога, Жанко, не блюзнірствуй. Ти ж розумна, коли не говориш про чоловіків. Почули б твою програму, зненавиділи б тебе до кінця днів і всіх жінок заразом. Ой, наївна, кого? Мене зненавидять. Та до самого смерку мого кортітиме їм мене, як чортам у полонки. А я говоритиму про них завжди. Жанна демонстративно виклично поклала ноги на журнальний столик. Бо діти не родяться, онуків не буде. Хіба я не природна, як хвиля? Хіба не ти мені це казала? Коли чоловіків уже не цікавлять жінки, вони кандидати в покійники. І ти, мертва царівно, недалеко від того була. Бачте, циніків і дурнів вона не переносить. Усе наше життя, і пошлість, і цинізм, і велика нудьга. Треба вміти влаштовувати у цьому фальшивому театрі хоч маленькі свята Юльцю. Слухай, ти перестала смалити, а то в мене родичі з села ночують, учадіють від того диму. От-от, Джульєто, у цьому вся ти. У власному домі почуваєшся гостею. В гостях комплексуєш, щоб не обтяжити господарів, і завжди комусь щось зобов'язане. Чого ти запобігаєш перед ними? Хто вони і хто ти? Не смій про них пустого. Теж мені актриса. Є речі святі. Поглянь на їхні руки. Совість болить за ці спрацьовані життя. От ніби кожному своє. А здаюся собі пещеною городянкою. Соромно. І за ці твої розмови теж. Люди просвітку в праці не бачать. Оце лихо. А наші жіночі проблеми – такий дріб'язок проти вічності. О, не кажи, сама мені казала, з того, чи щасливі жінки можна судити про цивілізованість суспільства. Та саме суспільство вже судити треба. Це більша біда, женусь. Жанна похмурніла і, акуратно зібравши в газету недопалки, прибирала артистичну позу ображеної гідності. Все. Вимітаюся, Джульєтто, якщо в цьому домі пісна мораль заміняє повагу до інакодумства. Уже в дверях стоячи іронічно додала під завісу. Знайшлася мені, пещена городянка, у тебе ж очі вже від недосипання нічної роботи, мов у кролиці. А тільки й вроди, і щастя. Що? Отто Венінгер, це ще хто такий? Філософ, жонофоб. Жанна вихопила книжку, трясла нею в повітрі, як речовим доказом. Заглянула в зміст і, регочучи, знову впала в крісло. Пол і характер, сущность женщини во вселенной. Женщина ні геніальна і не понімає культа героїв. А що тобі це? Цікаво. Жінок я знаю, а ці двоногі, мов, з інших планет. Знаєш, мені здається, чоловіки, які намагаються упосліджувати жінку, відводять їй другі ролі, самі ущербні, підтасовують вигідні їм теорії, притягнуті за вуха аргументи, і все заради сумнівної концепції, яка мала б вивищити їх. Мабуть, це той клінічний випадок, про який ти любиш говорити. Колись зазнали фіаско з жінкою у ліжку, нічого не вийшло, і ось маєш невроз і ці теорії. Виплід неврозу. Вони потім все життя вдовольняються безапеляційним цинізмом. Юлія роздумливо сумно усміхалася. Та ніби упившись хмільною водою з їхніх розмов, Жанна мстиво прорікла. Порозумнішала. Теж мені, академік в спідниці. Мужики, господарі життя. Однаково твого розуму не визнають. Жінка їм що дурніша, то краща. А іншим разом ще й присвиснула. Усіх книжок не перечитаєш. Книжниця, поки дійдеш до головної сторінки, глянеш, а життя збігло, як вода в пісок, ад'ю, і лишиться саме вона непрочитаною. Юлії часто снилося, ніби йдуть вони з Жанною, довгим, напівтемним коридором, назустріч одна одній, і от мають зійтися. І спалахує яскраве світло, від якого боляче очам,
але висвітлює воно якусь скляну чи слюдяну стіну, і вони розминаються, проходять, чужіючи кожна у свій бік. Тільки думки про Марка повертали Юлії рівновагу мрії і солодкий щем нездійсненності. Все частіше думала вона і про його дружину. Спати в одному ліжку з мужчиною, який не хоче тебе, і так роками. Чи це не профанація сім'ї? Яким же треба бути мужчиною? Якою жінкою? Два тіла поруч, як дві колоди. Але ж запах шкіри, волосся, випадковий доторк. Невже можлива така байдужість? Чи не даватися власному чоловікові, бо його колись потягло до іншої, і він, на біду обом, зізнався у цьому взаємний мазохізм, як форма покарання? А той, хто приймає таку форму, визнаючи свою провину, приймає в обмін на що? На певну свободу в межах сім'ї? Що Марко більш-менш вільний у своїх пароботських звичаях, вона зрозуміла, коли він засиджувався в неї за чаюванням до другої-третьої ночі, і Юлія нервувала, що зазіхає на спокій його родини. «Це нікого не обходить», – заперечував Марко. «Вони звикли, я нікому там не потрібен». «Це неправда, ви самі не вірите в це. Мабуть, донька дуже переживає, що все так склалося». «Уже ні, у неї своя сім'я, свої проблеми. Потім я щодо неї безвідмовний». Минали місяці. Марко дзвонив і приходив у своєму первісному образі в очах Юлії, як посланець богів. Квіти прикрашали її життя і ускладнювали його. Своїм песимістичним розумом Юлія отруювала собі свято, знала, що квіти не безкінечні. На ранок обом належало бути на службі, Марко ще й оперував, тому тривожний інстинкт жінки підказував господині, що ці їхні вечірні посиденьки не можуть тривати довго. Тим часом високий штиль Маркового ставлення до неї уже змучив цю земну грішну самітницю, і в цьому платонічному варіанті їхніх взаємин вона чулася спантеличеною і нещасною. Було щось у Маркові, що відлякувало її, визначало невидиму грань дозволеного, у стосунках із ним було щось протиприродне, і це протиприродне пригнічувало. Юлія добре пам'ятала лукаві лестощі Жанни у сауні, коли подружка регочучи шмагала її віником і обливала холодною водою. «Господи, таке тіло пропадає! Цей класичний рівчачок хребта, це ж для Ренуара! А ноги! Ви погляньте на ці ноги непорочної діви!» Бідолашна читачка мудрих книг, вона не раз простоювала гола перед великим дзеркалом і, як чуже, сумно розглядала своє повніюче, ненависне її тіло. Справді, ненавиділа ці завеликі, важкі груди, пишні стегна, все, до чого такі ласі були байдужі та остогидлі її численні залицяльники. Якось прощаючись із Марком у коридорі, Юлія підвела очі і не щулася, коли, зустрівшись поглядами, вони потяглися одне до одного. Сказати, що найшло на неї запаморочення, не сказати нічого. Гаряча хвиля млості кинула Юлію у знетямлюючу стихію, поглинула всю до кінчика волосини, і вона нічого не бачила і не чула, і час зупинився для неї назавжди. «Так ми далеко зайдемо!» Марко перший обережно відштовхнув тоді її від себе і кинувся прожогом у прочинені двері. Жанна бриготала, як навіжена. «Утік, кавалер!» А Юлія нездатна була пробитися крізь червоний туман, повернутися до реальності. Її обличчя було обличчям божевільної, яка розкушує у райському саду, видимому одній. Тільки на другий день вона збагнула, як він вимордував її природний потяг. І навіщо? Мужчина як дещо, жінка як ніщо. Вона відчула раптом, що ненавидить Марка і дратується власною недосконалістю. Її незалежність, інтелектуальна свобода – все брехня. Правда, примітивна і образлива для лелієної нею духовності, вона хоче цього чоловіка ще тоді, в лікарні, відчула це і легкодухо боялася признатися собі. Отже, вона хоче належати йому, віддатися, а там як складеться, як Бог дасть. Ого, Юліє, ти вже поклала йому в ноги свою гіпертрофовану гординю? А коли йому не треба такої жертви? Після того знетямленого поцілунку на якийсь час він зовсім зник із її життя.
Ані він, ні вона не дзвонили одне одному, не шукали зустрічей, але і він, і вона, кожен настороженим звірям чув присутність іншого, і він, і вона знали напевне. Увесь цей час, не припиняючись, триває їхній діалог, у якому другий голос говорив незрозумілою мовою, і в цьому діалозі вони не розлучалися. 9 березня він прийшов з подарунками. Не 8-го, а 9-го. Пізніше Юлія відзначила це майже автоматично. Яка підступність, яка делікатність. А напередодні у видавництві, виклично відповідаючи співробітницям, вона зухвало хизувалася. «Ну, у мене кожен день 8 березня. У справжньої жінки не буває інакше. Хіба ні?» При цьому в сірих її очах весело зблиснули зелені бісики. Проте у уважному оку неважко було помітити, як вони швидко гасли і темніли до свинцевої налитості глибоко затаєної важкої думки. Знали б вони, якою пісною мимрою одиноко слухала вона в той день Вівальді. Як сама себе заспокоювала іронічно, що за рудименти патріархату, все хорошо, прекрасна маркіза. Знали б, як чекала з-поміж десятка різних байдужих їй голосів одного жаданого голосу у телефонній трубці. Роками одноманітний у своїй незмінній ритуальній постійності телефонував Вадим. «Юльцю, наша зразкова автоколона вітає жінок радянської преси в особі найяснішої, найчарівнішої, наймудрішої і найзагадковішої з них». Після заздалегідь підготовленої преамбули все зводилося до банальностей, які Юлія терпляче вислуховувала, в свою чергу не забуваючи запитати про його дружину, його доньку, його роботу і начальство, його настрій, його проблеми. Із року в рік у неї складалося все стійкіше враження, що Вадим потребує цих систематичних телефонних сповідань не для неї, а виключно для себе, бо просто немає близької душі, яка б вислухала і поспівчувала йому. Колега її колишнього чоловіка Вадим болісно сприйняв їхнє одруження і, здавалося, радів розлученню, хоча потому ретельно обминав Юлію, намагався не потрапляти їй на очі, ніби сам ніс якусь провину за її невлаштоване життя. Часом Юлія говорила з ним, тримаючи на колінах коректуру і впівока підчитуючи аркуш за аркушем, караючись цим своїм невинним злодійством і заразом їхидно втішаючись ним. Обірвати розмову з багатослівним Вадимом дорівнювало в смертельній кривді, адже його як прорвало словами. Він поспішав виговоритися і ніколи не здобувався запитати. Може, боявся запитувати, чи вона сама, чи має час слухати його просторікування, чи взагалі до нього її цю мить. Зрештою, чи не висить у її ванні щойно зготований зашмарк. Жанна, заставши колись одну з таких німих телефонних сцен у Юлії, резюмувала. «Женити його в три шия, Джульєтто, теж мені, телефонний кавалер. Мішок картоплі принести нікому, ліки вчасно забрати. Знайшов, бач, теплячі вуха, а сам не натішиться собою, телепень. Які ми галантні, які уважні. Я з ним скоро впоралася». «Не можна, женусю, він дуже самотній. Може, він живе від такої розмови до розмови?» Жанна ошелешено подивилася на подругу, покрутила пальцем біля скроні. «Ну, ясно з тобою, я й забула. Блаженна, діагноз летальний». Подарунки були для неї, для її мами, для доньки. І Юлія, побачивши, як Марко випорожнює свою безрозмірну сумку, розгублено прошепотіла. «Божевільний, ти як Дід Мороз на новорічній ялинці. Усіх своїх знайомих отак обнесеш? Уже витратив на мене свій мільйон?» Марко образився. «Таких знайомих, як ви, у мене немає». У тоні його звучала така шляхетна, неспростовна гідність, що Юлія відступила. Тільки тут вона схаменулася, що сказала йому «ти». Уночі вона гортала своє життя і, дивлячись у стелю, тамувала гарячі ручаї сліз. За півтора десятка років самоти її поріг не переступив жоден мужчина, який би поклопотався хоча б для годиться її родиною. А що вже говорити про дітей, яких Юлія підняла сама, щороку б'ючись, як риба об лід? Куди їх влаштувати на відпочинок? Де їм дістати взуття? Як одягти? Щоб не були білими воронами серед пещених чад заможних родин. Син швидко подорослішав без батька, ніби за виграшки прибравши на себе роль господаря, щоправда здебільшого в авторитарній її функції. Армія загартувала його і якось віддалила від матері, причому Юлія інстинктивно відчула, що не обійшлося тут без жінки, яка стане між нею і сином. Служив у Сибіру, туди ж подався на заробітки,
та щось не дуже й досі квапиться під мамине крило. А Настуся, відколи Юлія одержала нову квартиру, все менше й менше мала часу для мами і на вимогу бабуні та задля власної суверенності. Куди я приведу тобі зятя на голову? А в бабуні он 3 кімнати пропадають. Окупувала колишню кімнатку Юлії у батьків. Там і школу закінчила, і ось-ось медінститут буде позаду. Все, Юліє, ти виконала свою функцію у земному калейдоскопі. Тільки зблиснула блакитним скельцем, розпалася на ще 2 зблиски у дітях, і скоро у цю землю перейдеш. Така нехитра філософія буття. Треба сказати, що Настя вся в батька. Дуже різко обстоювала свою суверенність. Юлія через день тягалася після роботи з сумками харчів до батьків, сподівалася на розмову з донькою, але її 20-річна красуня на всі питання відповідала ухильно, часом роздратовано. «Ну, мама!» – мовляв, «не приставай, це не твоє діло». А про свої справи традиційно ніяк. «Нормально», – як відрізала. Юлія вже чути не могла цього слова. Вона розуміла, пуповина давно обрізана, це інше життя. Твої втручання його дратують, воно не хоче дріб'язкової опіки. І Юлія відступала, почуваючись цілковито нещасливою і в материнстві. Колись донечці, може, захочеться виплакатись матері про свої кривди, Юлія все зрозуміла, але в тому часі Юлії вже не буде. Та й то навряд її чадо схаменеться в своєму егоїзмі. Матері сиротіють, діти їх покидають. Ти мій ребенок, мама, брошений мій ребенок. Юлія намагалася донести Насті ще в шкільні роки цю геніальну думку поета. Проте для доньки, здавалося, етична грамота була за сімома замками. Подругам довіряють найсокровенніше, хоч подруги й зраджують сповідальниць, не змигнувши оком. А що лишається матерям? Ми народжуємо дітей, аби не бути самотніми. А знаходимо самотність ще болючішу. Абсолютно. Як в любові. Та в любові до Марка Юлія була надиво щаслива самим своїм почуттям. Можна подумати, що це навіть не так і важливо, чи любить її він. Скільки ніжності, доброти й прощення було в ній для нього. От тільки коли занепокоєно зауважувала, що він надто багато п'є, він віджартовувався вдавано п'яним голосом. «Нічого, вже менше лишилось, зовсім мало зосталось», при цьому дурнувато усміхався, не уявляючи, як стискається вже загрозливо знайомим болем її беззахисне, згорьоване серце. Те, що давно мало статися між ними, сталося, як райдужний сон. Юлія хвилювалася, як дівчинка. Від кожного доторку його сильних рук вона відчувала його абсолютну, повну владу над собою, і коли він засинав, слухала його рівний подих благоговійно, з майже релігійним почуттям. Так, Марко був її богом, її ангелом-хранителем, її світовою величиною. У ньому черпала вона радість і надію, силу і страх. Ця, як морозом прибита життям, печально втомлена жінка, відчула себе раптом легкою, як промінь, і водночас налитою важким соком спілого виногрона. Вона тріумфувала, чуючи, як співає кожна жилочка її тіла. Люди здавалися їй прекрасними, світ досконалим, а її власне суворе життя – суцільною насолодою і блаженством. Здавалося, неможливо стерти з її уст цю загадкову м'яку усмішку, що першої ліпшої миті освічували її обернене в себе обличчя. І старі, і малі мимоволі усміхалися на зустріч її випромінюючим радість очам. А Жанна не без заздрості і глухого роздратування, у якому не признавалася навіть собі, спостерігала, як буквально день при дні змінюється її подруга, що ось тільки-но вчора скидалася на замордоване, затруєне звіря, якому не буде порятунку. Невже її діагноз не підтвердився? Невже Юлька, ця блаженна сіренька Юлька, здатна бути щасливою? Хоча тільки такі ненормальні і здатні. Жанна тяглася за 3-ю сигаретою і не чула, як голосно зітхає. Тим часом Юлія ладна була обдарувати добром усіх і кожного. Словом, усмішкою, чим могла. Їй завжди було шкода всіх покривджених, забутих Богом і людьми. Тепер же вона почувала перед ними ніби стократну свою провину. Так, провину за цю егоїстичну радість, якою повнилися її тіло і душа. Непідробно хвилюючись, вона набирала номер Вадима. «Здравствуй, Вадимку. Ти
ти давно не дзвониш мені, в тебе все гаразд, нічого не треба. Я попросила в Артема адідасівські кросівки для твоєї доньки, він ось-ось вийшли, у них там є. Тебе уже не кривдить дружина? А я тобі ніяк більше не снюсь? Хіба я ще бичу, Вадиме? Я співаю. Ось це, 3 роки ти мені снілась, пам'ятаєш, на моєму весіллі? Ти закохалась? Відчуженим глухим голосом прямо спитав Вадим. Я? Я вмерла від любові, заєць. Алло, ти чуєш мене? Це була найкоротша їхня розмова. Здаюся, Марку, все. Аве, Цезарь. Морітурі то салютант. Чула себе Клеопатрою на смертному ложі, але як птиця Фенікс відроджувалася з попелу. Вона засинала, мов дитина, а прокидалася від його легеньких, як вітерець, вкрадливих поцілунків, що заблуканим метеликом ніжно торкали спину. Юлія намагалася не дихати, чаїлася, прислухаючись до свого єства. Мова тих, хто дарує насолоду, мова Бога. Накидалася з папуаським вигуком на розпростертого, поверженого свого Цезаря. Двоє завойовників, вони пізнали магію володіння, але всі свої царства віддавали за мить щастя. Борюкалися, як пустотливі діти, аж простирадла білою піною закипали під ними, і повітря в кімнаті нагрівалося до спалахів блискавок. Здається, він досвідченим оком вправного мисливця упивався тим, як в'юниться її гаряче тіло, як пухнастими біленькими зайчатами тріпочуть і здимаються груди, а напружений його слух ставав слухом генія мелодій і тріумфував, коли чув нарешті її невпізнаний, протяжний, знетямлений стогін. Боже, яка музика! Лежали нараз відчужілі, відсторонені кожен собі, і галактики пропливали між ними, а здригання вій відбивалося на русі зірок. «Чи ти була кохана? Коханий, ти не снився мені?» «Ні? Ні? Мені страшно, Марку. Я така щаслива!» Марко мовчав. «Рідний Марчику, ну не мовчи так. Прошу тебе, про що ти мовчиш?» Марко стиснув її долоню, відсунувся і втомлено відказав, повертаючись до стіни. «Завтра важка операція. Завтра виписую хвору. Треба спати». Уранці, вже стоячи в дверях, легенько відсторонив її ще сонне блаженне тепло і, не дивлячись в очі, швидко майже на ходу проказав. «Я боюся зробити тебе нещасною». Юлія вмить прокинулася. Треба було йти у ресторан на ювілей Зоїного чоловіка, і Юлія, як завжди, переймалася тим по-жіночому помисливо і не без перебільшень. «По-перше, де знайдеш подарунок і який? Треба щось пам'ятне, ювілей все-таки». По-друге, де взяти гроші на той подарунок? Щойно купила Насті пальто, тепер довго не розженешся ходити по гостях. По-третє, навіть під хмільком не чулася нормально у незнайомому великому товаристві. В ряди годи раз на 100 років, як признавалася сама, вона могла нагло розвеселитися і розважати іскрометним гумором інших. Проте вразлива натура достеменно равлика потребувала іншої. Справжній її миті, коли вона зніме нарешті цю простеньку грайливу маску, призначену для інших, і повернеться до свого складного, видимого одній їй світу. Підсвідомо, але нав'язливо й дошкульно, як гвіздок у туфлі, муляла Юлії ще одна думка. Так, у тій компанії, напевне ж, буде Юхим. Зоя сказала, що ні, проте це нічого не значить. Юхима їй бачити не те, що не хотілося, вона швидше інстинктивно остерігалася малоприємної для обох зустрічі. Так її інтуїція завжди перечувала поріг болю, небезпеку. Щось вона застерігає знов, нашіптує їй і про Марка. Але тут Юлія затуляє вуха обома щасливими руками, не хоче чути. Пригадала, як на її весіллі Вадим, що був свідком з боку нареченого, уже коли стояли вони на рушнику і ось-ось мали засвідчити шлюб підписами, нахилився до її вушка під фатою і, скорчивши блазенську гримасу, прошепотів: «Юльцю, лізеш у зашмур». На що вона, оглянувшись невидющим зором, виклично тріпнула кучерками і, засміявшись, шепнула у відповідь: «Хочу в зашмур». Якщо чесно, Юхима їй не хотілося бачити з двох причин.
Одне те, що він так легко і неінтелігентно підтвердив побоювання Юлії щодо однозначності його зазіхань. Це ниця і жалюгідне уставлення чоловіків до жінок. Можна і з цією, а чому б ні? А друге – ймовірність пережити іще одне приниження. Юлія, коли не з власного досвіду, то з непоодиноких спостережень спізнала до оскомицю силовану, жваву, а підсвідому ущербну роль одинокої жінки в гостях. В гостях на святі життя, мову якого ти давно забула. І от нікому подбати, аби не почувалася незахищеною, нікому провести. Аби, як здебільшого бувало у Юлії, тягла за собою шлейф ревнощів законних власниць рухомого майна. Історичні скандали в благородних сімействах, а то й нав'язливу агресивність палких залицяльників на один вечір, на один сезон. Ні, такі водевілі не для неї. Тому Юлія не любила ресторанів, гостювань, навіть у театрах бувала рідко, бо з ким. Вона викликала свій естетичний світ з дітьми, що виросли і покинули її, з квітами, які любили її, тяглися до неї, вдячні за щоденну турботу. Їй була зрозуміла мова всього живого – метелика, пелюстки і билинки. Тому й вона, надміру чутлива своїм потаємним космосом, могла сказати як поетеса, не вважаючи за красивість: «Я так люблю, як пахнуть айстри». Були в її світі музика і домашній затишок, вона була, здавалося, прихищена, хоч мстився він їй і болів часом немилосердно. Бо не було в цьому світі веселощів і свят, як розуміють їх усі нормальні люди. Він був чистий і холодний, як гірське повітря, був прісний і підступний. «Колись він задушить її своєю стерильністю», – думала Юлія. «Колись. Не скоро. Коли вона лишиться наодинці зі своєю старістю і неміччю. У тій кінцевій порожнечі перед лицем смерті». За день до ювілею Юлія ще не знала, буде вона на бенкеті чи ні. Справжня ностальгія за втраченим для неї змістом родинного вогнища і владною силою патріархату, зірцем якої вона вважала іменинника, ще сердечна вдячність до людей, які ні з того, ні з цього захотіли розірвати коло її самотності. Все це змушувало Юлію, відповідно до ситуації, бути обов'язковою. На той час саме нагодився Марко. Щось вони відзначали в колективі, чи то вихід на пенсію медсестри, чи ювілей санітарки, але Марко був збуджений, у доброму гуморі і трішечки на підпитку. Треба зауважити, що коли випивав, наш герой випромінював стільки любові до всіх, так лагідніла його змучена в буденному марафоні душа, так видимо проривалися, звичайно, скута далеким від сантиментів хірургічним побутом любов до музики, до прекрасного, що Юлія аж чудувалася, як може вміститися в одній людині стільки добра. «Марко, якби люди знали твою царську щедрість і великодушність у стані оп'яніння, тебе напували б, поки не роздягли б до нитки і не зробили тебе алкоголіком», – незграбно пожартувала Юлія. Марко образився. «Ти що, вважаєш, що я добрий тільки під мухою? Борони Боже, я занадто добре знаю розміри твоїх благодіянь, а тому прошу тебе». Веселі бісики в очах Юлії засвідчували крайню рішучість. «Супроводжуй мене в ресторан. Зараз, бо я там помру без тебе. І лишу записку. Найблагородніша людина, він кинув мене у найтяжчі хвилини мого життя». «Ну, нащо стільки безсовісних лестощів? Мені, звичайно, не хочеться йти і незручно. Але якщо тобі так треба, якщо дуже треба, невже ти справді вчиниш цей подвиг? Справді готовий перетерпіти нудьгу? Коли тебе? На смертному вогні готовий горіти. Одягайся». Коли вони увійшли до залу, Юлія випростана, аж на ще вище, довірливо по-дитячому тримаючи долоньку в руці мужчини, перший, кого вона побачила за столом, крім родини ювіляра, був міцно скроєний, з нев'яночою усмішкою господаря життя, Юхим. Юхимова рука, вдоволено власницьки, лежала на плечах пишної дами. Тепер, коли минуло півроку після першого їхнього поцілунку, Юлія часто поверталася думками у щасливий, нічим не затьмарений травень. На Пасху їх розбудили дзвони Володимирського собору, і Юлії здалося,
що дзвонять вони, щоб рознести в небесному світі по всіх усюдах благу вість. Двох страдників за довго терпіння і чесноти винагороджено допущенням до раю. Марко приніс їй розквітлу гілочку вишні, і Юлія дивилася на неї ясними, усміхненими очима зачудованої дитини. Цей цвіт в її серці, він ніколи не відквітне, а пелюстки й сухими пахнутимуть, свіжим, гострим вітерцем довіри, який поєднав їх не згірш, як алілуя. Благовіст плив над її долею й домом, либонь і небо вирушило слідом за ним у плавбу всіма армадами хмар, аж Юлії здалося, що цей дзвін матеріальний, видимий, і закортіло побачити його. Бо соніж у благенькій прозорій сорочині, ще тепла від обіймів сонного, втомленого любощами Марка, вона тихенько підвелася з ліжка і, усміхаючись дзвонам Великодня, розсунула гардини. На розквітлих деревах і кущах важкими білими сувоями лежав сніг. Усміх Юлії, як і цей прибитий морозом замерзлий цвіт, застиг навраз по полотнілому обличчі. Даремно Марко намагався заспокоїти її за ранковим чаєм і по обіді. Юлія була забобонна, вразлива. Їй болів цей ошуканий теплом травень, боліли тріснуті віти, вбита в народженні зав'язь. Марка дратувала тривога, що бриніла в її голосі. Телефон дзвонив несамовито, мов на пожежу. «Слава Богу, ти вдома!» – захекано репетував Марко. «Не виходь нікуди, я під'їду за півгодини». Юлія схопилася щось запитати, але Маркова звичка обривати розмову на півслові була при ньому. О, ці холеричні різкі рухи! Як вона боялася їх! Їй здавалося, що так само нетерпляче Марко перебиває, не дослухавши найважливіші її слова, звернені до нього. Різкий дзвінок у дверях, потім сопіння, гупання, чийсь чужий чоловічий голос. Юлія кинулася відчиняти. «Це у вас тут комусь дуже жарко. Холодильник замовляли?» Марко, всміхаючись, спостерігав за реакцією господині. Юлія прикипіла на місці. Колись, не знати й коли, вона, мабуть, радіючи з нагоди, що є кому поплакати, збідкалася Маркові, що холодильник у батьків розвалюється, бо теж ветеран, як і вони, а дістати щось без знайомства. Такі настали часи, годі й думати. Вона й забула про це. Не з її пробивними здібностями робити бізнес. І ось на тобі. Цирковий ілюзіон мага і чаклуна. Тільки адресу трошки переплутав. «Знайомтесь, Юлія Васильівна, це мій зять Сашко». «Господи милостивий, з цим Марком вона ніколи не нудьгуватиме». Переляк від з'яви холодильника змінився ще більшим від участі молоденького зятя у цій нелегальній акції благодійництва. Юлія нещасним дерев'яним голосом сказала якісь слова. «А це Настя, моя донька, познайомтесь, Сашко, і подруга Оленка. Я поставлю вам кави, роздягайтесь, будь ласка». «Ні-ні», – категорично сказав Марко. «Я Сашка проведу, він поспішає». «Кого? Чоловіка твоєї доньки? Ще бракувало твоїй дружині?» Марко нагло перебив її. «Слухай, мені ніколи розмовляти, я на роботі. По-перше, кому потрібні твої гроші? Те, що ти називаєш грошима. А друге, ти знаєш, у мене немає дружини». Почулися короткі, безпорадні гудки. Юлія сиділа похнюплена, і сльози капали на затиснену в худій руці зелену трубку. Тоді в ресторані вона чулася іменинницею. Марко не давав їй нудьгувати, і так закружляв у танцях, що Юлія почала проситися, як золота рибка. У скронях їй скажено пульсувала кров, в очах сяючим блиском читався тріумф. «Дивіться всі, вона не одна, як ви сподівалися, вона любить, вона хоче цього чоловіка, він належить їй, і вже нічогісінько в світі не треба, тільки аби ця міцна рука була з нею. І тоді вона, Юлія, буде молодою, вона стане прекрасною, такою, як він захоче, якої йому треба. Від чого вона захмеліла так швидко? Від вина чи від любові? Хто міг сказати? Аргентинське танго». Юлія ловила на собі напружений, здивований погляд Юхима. Посвячені Зоєю у провалений його альянс радісно пліткували жіночки. Зоя шепнула злорадно. Він питав, з ким ти? Тим часом Юхимова партнерша набурмосено закопила губи.
Ну, справді, кому сподобається, коли твій кавалер стріляє оком у бік? Так і є. Вона раптом неприродним, а металевими нотками голосом звернулася до Юлії через стіл. Зоя сказала, ви страдаєте сочинительством. І на заказ, получається? На мові колхозного контингента, но за это не платят. А експромтик слабо? Я плачу. Господи, як же гидотно вона розтягувала це не київське, певно, що московське, а... Юлія прийняла удар. Проте дістати її самолюбство і примусити виголосити промову національного обурення. Тут, серед цього вертепу, ніщо не було здатне. Адже вона зараз така щаслива. Ні, чому ж, я люблю російську мову шляхетних людей, а для малописьменних можу на общодоступному. Вона вийняла ручку з сумочки і, примруживши око, подивилася на надутого, мов індик, Юхима. Щось розмашисто написала на паперовій серветці, передала Зої. Та, хоч як намагалася зберегти серйозність, пирснула сміхом і, вставши, в одній руці тримала серветку, а в другій фужер шампанським, не дивлячись на Юхима, продекламувала. «Мне поклялся один меценат, что до гроба он верен искусству. Уши дур пусть цветут, как капуста, но блажен, кто посулами рад». Далі її слова потонули у вибуху загального реготу. Марко сяяв зеленими очима до Юлії, радісно, щасливо, анічогісінько не розуміючи в цьому словесному турнірі двох жінок. «Ало, це не він. Не він, це я». Голос Марка був ледве чутний, але Юлія безпомильно відгадала, що він зовсім п'яний. «Господи, що з тобою? Де ти?» «Ми з Відьком далеко, ми зараз заспіваємо тобі. Відько хоче заспівати, чуєш? Не вішай трубки!» Була глибока різдвяна ніч. Юлія лежала у ліжку і слухала цей час всеношну Рахманінова. «Я не хочу, щоб Віктор... Поговори зі мною, Марку, я скучаю. Коли ти повернешся?» Захриплим півнем у трубку вже волав Віктор. Юлія відчула, що заздрить зараз цьому коханому Марковому дружку, з яким Марко, мабуть, і помертила один залюбки, не те, що у смерть напитися. Міжміська давала збої, Марко почав дзвонити кожні 15 хвилин. Так уже бувало, коли з відрядження, звільнившись від надміру гостинних господарів, Марко діставав її по телефону серед ночі, і вона раділа, що він пам'ятає про неї. «Дзвонить, значить, пам'ятай». І непокоїлась його станом, бо відчувала за його силованою ейфорією повне виснаження, астенізацію від такого шалапутного парубоцького життя. Одної ночі розмова вийшла трагічною. Марко ледве виштовхував із себе слова, але думку формулював чітко. І думка ця була вбивчою. «Юленько, мені дуже-дуже погано. Я в номері сам. Ось вимкнув світло і згадав одне оповідання Буніна. Не знаю, як зветься, це про мене, точно. Уже все пізно. Життя на останньому крузі. Темно, все закінчується, і нічого не залишилось. Я вдячний тобі за все, що було. Нічого не буде, мовчи, я не заслужив твоєї любові, і вже не заслужу. Так, я старомодний, мовчи, тебе теж треба в червону книгу. Прощаюсь? Може, й прощаюсь. Мабуть. Я не знаю, чи буде завтра день. Сьогодні день для мене... Алло, Марку, прийми ліки. Марку, що ти говориш? Я не чую тебе. Алло, передзвони. Юлія кричала, як навіжена. Він передзвонював раз і другий, і знову була та сама тема, і знову переривалася розмова на страшних словах. Юлія не знала, як дочекалася ранку. Вона ходила з кутка в куток по кімнаті. Треба було прожити без його голосу ще цілу добу. Чи ціле життя? Ні-ні, дожити до понеділка. У понеділок вранці медсестра відповіла їй, що Марко Сергійович на п'ятихвилинці. Юлія гірко, але з полегшенням зітхнула. Почала збиратися на службу. Вона одягла светр, виявилося задом наперед. Перевдягла, вийшла, замикати двері не знайшлося одного ключа. Знову пішла в кімнату.
Ключ лежав біля телефону на верстці, яку брала на свято додому. Взяла ключ, верстку, забула. Марко не подзвонив ні в цей день, ні наступного, ні третього дня. Її щастя знайшло іншу адресу. Марко навіть де почав пропадати. Спочатку Юлія дзвонила йому раз на тиждень. Він обіцяв якось забігти, але, видно, пробігав повз її будинок, не піднімаючи голови. Юлія, як трагічно закохана, нещасна школярка, набирала його номер, слухала його голос і, не мовлячи ні слова, клала трубку. Вона пила від серця краплі стражеско і перестала слухати музику. Згадала, як ідучи від неї, він якось болісно і серйозно сказав: «Я мав би залишатися тут або не приходити сюди зовсім. Я не та людина, яка вам потрібна, я не здатен на вчинок». Тоді вона стоячно усміхнулася, кинулася йому на допомогу. «Вчинок? А що, я вимагаю, аби ви стрибнули для мене з даху?» Жалюгідні хитрощі. Вона прекрасно розуміла, про що йдеться, і знала, напевне, що вдруге цей сивіючий чоловік уже не завдасть своїй родині удару. Його неприкаяна свобода дивним чином сторицею компенсувала щодо рідних совісливим почуттям вини, завдяки якому він вмів бути для сім'ї незамінним. Життя для цієї покинутої жінки звузилося до крапки. «Юлько, Юлько, адже ти так не любила банальних історій, так зневажала їх». Жанна поклала ногу на ногу, і шкіряна спідничка перетворилася на міні-шорти. Модна. Ефектна ця картинка пускала дим крізь ніздрі. Купка недопалків височила вже як надгробок у попелі їхнього загаслого діалогу. Жанна була роздратована нетямкуватою простодушністю Юлії. «А тобі хочеться, щоб він не випускав тебе з обіймів і тримав до ранку за груди? І крізь сон теж, аби ніде не ділася? Оце так альтруїзм, оце так Джульєтта. Гарантуйте їй щастя до смертного часу, а то вона жити без нього тепер не зможе. Ні, віршомазко, лірикою його у ліжку не втримаєш, ні. Того й не друкують тебе ніде. От якби ти знайшла спосіб, як примагнічувати чоловіків, ну, всі видавці були б твої, факт. Не друкують, бо сама не даю, мені це байдуже. І взагалі, я для себе пишу, просто вивільняюсь від настроїв, від думок. І чого ти базікаєш про те, в чому не тямиш? Не знаю, яка тебе муха брикнула, чи я тобі дорогу перейшла, так наче ж ні. О, Господи, сиди вже голото, я сьогодні все тобі скажу, все. І чого, і чому, і як, закриємо тему. А справді, чому? Чому так перебільшено в'їдливо, ніби аж з насолодою вона декламувала свій текст, коли ось щойно була, здавалося, сама щирість і саме співчуття? О, Жанна й собі цього не могла пояснити, а вечір же почався з Бетховена. Юлія грала так зворушливо, ніби сама була не жінка, а безтілесний дух, аж у слухачки вирвалося невдаване захоплення. Ну, чорт, можеш же? Це можеш! Дівчинка пела в церковному хорі. А що, Джульєто, може, пішла б у церкву співати? Це для тебе якраз. Не хочеш заміж за дурня, співай. Усе кудись зникло, вивітрилось, і цей жартівливий тон і прихильність, тепер це була інша, справжня Жанна. Крихітко, не сподівайся, що коли він для тебе понад цінність, то й ти у нього викликаєш те саме почуття. З вдячності ніхто не любить, затям. Мужчини взагалі втомлюються від одноманітності. Те максимальне, на що вони ще здатні, уже цілих століть ніхто не називає любов'ю. Любити у сучасній фразеології означає спати. Так і пишуть в романах. І вони почали любити одне одного. На слові «любити» Жанна закотила очі і, юродствуючи, значущо потицяла пальчиком у бік тахти. З видимим задоволенням ораторка затяглася новою сигаретою, і Юлія інстинктивно отсунулася від диму, забилася, як вовчення, в куток дивана. Цей рух міг означати й уперту незгоду, принаймні до цих затятих періодів мовчакуватості Юлії Жанна звикла як до чогось закономірного. Це може означати засторогу. Ми визріли до сварки. Що ж, тим краще. Жанна залюбки жене злість на цій святенниці за всіх йолопів і альфонсів, які її спаскудили сьогодні день. Іншого випадку може не бути, вона скаже Юлії все про її сентиментальний роман. Нікчемний,
як усе в цьому здріб'язковілому світі. Продуті фантазії, за якими правди життя ні на гріш. Це він мав би тебе годувати, а не ти зі своїх злидарських копійок гноїти в холодильнику 100 грамів делікатесу, поки їх